Влада посилює тиск на канал ТВА і руками податкових органів. Нагадаємо, податківці проводили і планові, і позапланові перевірки діяльності нашого каналу за останні 3 роки. Усе це незважаючи на пряму заборону перевіряти засоби масової інформації напередодні парламентських виборів. Ще 30 березня голова Державної податкової служби Олександр Клименко відповідно до рекомендацій Верховної Ради підписав доручення про скасування усіх графіків податкових перевірок мас-медіа. Але, схоже, нашого каналу це не стосується, адже тиск останнім часом лише посилився. І про це далі Тетяна Шустрова. Державна податкова служба України продовжує тиск на телеканал ТВАЙ. Пояснюючи необхідність перевірок, працівники ДПС посилаються на такі собі кримінальні справи, суті яких не озвучують. Згідно з інформацією на сайті МВС, одна нібито стосується фіктивного підприємництва, а інша – підробки документів. Пролити світло на цю проблему не можуть ані самі податківці, ані представники МВС. Тому керівництво телеканалу залишається лише здогадуватись, що стоїть за цими подіями. На сьогоднішній день ми маємо всі підстави вважати, що дії податкової інспекції Солом'янського району міста Києва є тиском на канал ТВІ і, можливо, одним із видів цензури, який запропонується до нашого каналу. З топ-менеджерів каналу увага податківців в останні дні перекинулася на журналістів. Цькування по телефону, виклики у нічний час, а подекуди і відверті погрози. Усе це було застосовано не лише до працівників ТВАЙ, але й членів їхніх родин. Це було після 20-ї години, це було після декількох телефонних назойливих таких дзвонків додому. Тобто до когось вони майже силою зайшли додому, когось вони витягнули на вулицю, десь з кимось вони зустрічались в кафе, і ці пояснення були вибрані, відібрані без, тобто людей ввели в оману і взяли ці пояснення без їх згоди. Тобто під видом допиту їх допитували як злочинців. І люди ці, вони налякані, тому що кажуть, що ж ми зробили, ми працювали на телеканалі, а до нас відношення як до злочинців. При цьому, спілкуючись з журналістами, працівники ДПІ не гребують користуватися бандитською термінологією. А що там за відпрацювання якесь, ви сказали? В рамках здійсненої і проведення документальної перевірки телерадіокомпанія «Телерадіо Світ». Я розкажу. Проти відпрацювання працівниками податкової міліції, безпосередньо відпрацювання контрагентів, які формували суму валових витрат для підприємства. Взагалі в законодавстві, звичайно, не існує такого терміну як і поняття, як відпрацювання. Є заходи в рамках здійснення оперативно-розшукової діяльності, є досудове слідство, але, звичайно, неприпустимо, коли відповідні органи державної влади допускають їх застосування в офіційних документах. За даними податкової, ТВА співпрацював з 5 журналістами, які, будучи фізичними особами-підприємцями, сприяли незаконній оптимізації оподаткування та, відповідно, переведенню безготівкових коштів в готівку. Ці голослівні звинувачення на адресу наших співробітників пролунали ще до закінчення перевірок без відповідних актів та судових вироків. Не отримавши ще цих документів, вже зроблені заяви про те, що ці люди є конвертатори, вони є фіктивщики, вони є порушувателі закону, і телеканал є, як я зрозумів, чи якоюсь конвертаційною ямою, чи щось таке. Тобто те, чого нема. В повідомленні ДПС для преси, яке, до речі, розповсюдили без підпису відповідальної особи, йдеться про 5 наших журналістів, з допомогою яких було сформовано валових витрат на суму понад 5,5 мільйонів гривень, що є повною нісенітницею, адже саме законодавство обмежує їхній оборот 500 тисячами. Журналісти, як суб'єкти підприємницької діяльності, які працюють з телеканалом ТВІ, вони є платниками саме єдиного податку. І відповідно існує обмеження в обороті, яке дозволяє застосовувати саме цю систему оподаткування. Враховуючи, що їх було всього 5, згідно з повідомленнями ДПА, і сума була 5 мільйонів, то відсутня будь-яка логіка застосування такої оптимізації, коли змінюється відповідно податкове навантаження. Між тим, ані логіки, ані правомірності немає у діяльності самих податківців.
За рекомендацією парламентаріїв, які ухвалили постанову Верховної Ради номер 9311, голова Державної податкової служби України Олександр Клименко ще 30 березня підписав доручення скасувати всі графіки перевірок засобів масової інформації на період проведення виборчої кампанії з виборів народних депутатів. Інформація про це міститься на офіційному сайті ДПС. Представники ЗМІ не включатимуться до плану графіку проведення перевірок вже з другого кварталу. Таким чином, журналісти матимуть усі умови для об'єктивного та неупередженого висвітлення виборчої кампанії. Отже, податківці мали відмінити свої рейди по ЗМІ вже з 1 квітня. Однак постанова ця, вочевидь, стосувалася не всіх телеканалів, а лише тих, які виявляють лояльність до влади та її діяльності. Решта ж підпадають під податкове беззаконня, яке інакше як цензурою назвати складно. І те, що події розгортаються якраз напередодні виборів, вчергове підтверджує, що тиск на ТВАЙ є чиїмось політичним замовленням.